важливі для кожного нашого глядача. Я думаю, що це буде перш за все відверта година. Щиро, Олег Валерійович, ми про все обговоримо з вами актуальне, що але сталося. Але ж щирості то додають наші глядачі. Телефонуйте номер на екрані. Ви бачите, це наша інтерактивна година. Я думаю, що багато хто з наших глядачів, ну от мріяв би почути відповідь на своє важливе питання від Олега Ляшка. Тому Олег, набирайте, да. Да. Друзі, я лише скажу, що у нас ще є інтерактивне запитання, коли Україна стане рівноцінним гравцем на міжнародній арені. У вас варіанти на екрані з'являться, але дійсно ми от про нашу реальність сьогодні, Олег Валерійович, з'явилися опитування, проведене КМІСом. І за даними цього опитування, 71% українців вважають, що справи України йдуть, м'яко кажучи, не в правильному напрямку. Не туди рухається наша держава. За вашою спиною це опитування. 15% сказали, що у правильному. Це помічений зелений наш відсоток опитаний. 14 майже не знають, чи вони добре, чи погано вони живуть. І це, до речі, те, про що говорить Ангеліна, 71% – це рекорд за роки незалежності. Тобто такого відсотку великого людей, які сказали, що щось іде не туди, не як, і не так, оце рекорд. Чому, да, пан Ляшко, чому більшість українців так розчаровані? Я спочатку хочу на ваше питання відповісти. Коли Україна стане рівноцінним гравцем на міжнародній арені? Тоді, коли в нас буде сильна економіка, і коли ми будемо здатні приймати рішення в національних інтересах, а не в чиїх. І з бідними ніхто говорити не хоче. От уявіть собі на житловій площадці в під'їзді, поряд з вашою квартирою, живе якийсь бомж. Раз подзвонив вам у двері, каже: Макс, пожить 100 гривень на пляшку. Ну, я думаю, що перший раз ви дасте по доброті душевній. Потім другий раз подзвонив. Потім двічі на день дзвони. Потім зранку, в обід і вечором. Що ви скажете? Да задовбав. Не буде відкривати двері, Максим, просто. Так, да, не просто не буде відкривати. Ні, ну тут згоден. А мріятиме про те, щоб розійтись. От так само в міжнародній цих відносинах і в політиці. Тобто Україна дістала? Да, коли принижуватися і просить, звісно, це дістане любов. Ви ж подивіться порядок денний. Кожен день десь там щось позичили, десь у когось попросили, десь ще що-небудь. Ніколи не станемо самостійним гравцем, якщо будемо просити. Поважають тільки сильних, навіть якщо ти невеликий. Хоча це не про нашу країну. Найбільша країна в Європі, древня нація, унікальна, інтелектуальна, працелюбна, доброзичлива. Тобто треба самим себе поважати і не принижуватися. Не принижуватися. Подивіться, маленька Угорщина порівняно з Україною. Взагалі, зрівняли хрен з пальцем, да? Угорщина диктує нам умови. Угорщина допомагає нашим Закарпаттю. Чи візьміть Румунію, чи візьміть ще кого-небудь. Ну це ж неправильно, це ж взагалі воза попереду кобили. Угорщина допомагає Україні. Це ми їм допомогти можемо, а не вони нам. Тому що у нас зовсім інший потенціал. Треба просто брати і розкривати його. От будемо рівноцінним гравцем на міжнародній арені, коли будемо сильними. І мир вернемо, і Донбас вернемо, і Крим вернемо, і повагу вернемо, і людей вернемо. Коли будемо сильними. Ви в політиці дуже... Але я уточнюю по-першому, якщо можна. Ви ж в політиці дуже багато років. Може, згадаєте період... Ну, я про незалежність зараз говорю. От за ці 30 років, коли Україна не була такою, якою ви описали. От коли так було, що ми не були попрошайками? Ну, при Кучмі таке було, я вам скажу. Тобто, початок 2000-х. А це ж реально був розквіт. Дивіться, ми до Кучми ставилися так, недаром же кажу, що більшої відіса на розстоянні. Ну. Я пам'ятаю, коли я брав участь і в мітингах проти Кучми, в акціях і так далі. А насправді, з плином часу, ти розумієш, що мені здається, що найсильніший, найпотужніший президент цієї країни поки що був Кучма. А ви ж пам'ятаєте, що він сказав, коли пішов? Ви ще згадаєте, хто такий Кучма? Так, да, так. Да. От і згадуємо. От був Кучма, наступний буде Ляшко. Потужний, я маю на увазі. Не по кількості, а по якості. Олег Валерійович, але поки от настрої українців не втішні, давайте ще раз покажемо. 71% українців вважають, що ми рухаємось в неправильному напрямку. Все ж таки, чому? В чому дивіться, справа? Я б дивився по-іншому на ці цифри. Коли кажу, там, хтось в правильному, хтось не в правильному, це відносно. Це, знаєте, я дивлюсь, ви в мене справа, да? Так. А той, хто дивиться телек, ви в них зліва. І навпаки. Тобто в правильному чи не в правильному на вкус і цвіт товариші нет.
Я бачу іншу цифру, яка більш об'єктивніша і справедливіша. 90% опитаних українців стали жити гірше при Зеленському і при його владі. І коли цих людей спитали, чому ви стали жити гірше, вони сказали, 44% тому що корупція, махрова, масштабніша корупція. І 33% сказали, тому що некомпетентні ідіоти керують цією країною. От оце справедливі цифри, коли 80% українців вважають, що країною керують корумповані ідіоти. А ще 12% кажуть, що ми стали жити гірше через корону. А чому ми стали жити гірше через корону? Чому у лікарнях немає кисню? Тому що корумповані аморальні ідіоти керують цією країною, які з коронавірусного фонду вкрали гроші, перевезли в дорожній фонд і звідти вкрали через откати. І при Зеленському його оточення стало мільярдерами, а люди помирають від того, що їм глотка кисня не дали у лікарні. От оце справедливі цифри. Оце буде чесно і правильно. Але якщо ми говоримо все ж таки про цифри, ви ж, я думаю, спостерігали, останні два тижні просто сиплять на голову Володимира Зеленського і його команди рейтинги. Там, де Володимир Зеленський здобуває 25% і не більше. Причому от вчора вийшов група рейтинг, опублікувала свіжі цифри, і там теж 25. Тобто Разумков, центр Разумкова дає 25, КМІС 25, рейтинг 25, плюс найбільший рейтинг недовіри до Зеленського, він його очолив. Але найголовніше, що я у вас хочу запитати, це стосовно, ну, як правильно так би сказати, визнання цих рейтингів самої команди президента Зеленського. Знаєте, що вони кажуть? Вони кажуть, що у всьому винуватий Ахметов, Коломойський, Фірташ, коротше, всі олігархи. Мураєв, Ляшко. Ну, всі, так, да, всі на хто їх тому, що вони винуваті. Підробили ці рейтинги. Тут може бути доля, ну, знаєте, от закон про олігархів, скажімо так, боротьба там з великим бізнесом чи з чим ще. Може бути дійсно Разумкова, там же йому додали, да? Оцей фактор, коли хтось щось може впливати на думку. Ми ж прекрасно розуміємо, що у нас більшість каналів – це дійсно канали, які належать великому бізнесу. От, знаєте, я зараз так встав на сторону президента Зеленського. З ноткою недовіри. Да. Ну от як ви думаєте, фактор… прибрехали рейтинги, може бути? Звісно, можуть і прибрехати, можуть і намалювати, угу. Як нам. Покажіть мені хоч одні рейтинги, які давали нам справедливі. Їх немає. Я це відстежую з 2011 року. Ніхто ніколи не давав чесних і справедливих рейтингів ні радикальній партії, ні Ляшку. На минулих виборах розказували в нас 2%, ми набрали більше 4. А ви не замовляєте рейтинги, Олег Валерійович? Замовляємо, ми знаємо реальні рейтинги. У нас сьогодні 6-7% рейтинг. І вся соціологія показує, що радикальна партія буде в наступному парламенті. Тому що люди зрозуміли, що Ляшко – це захист України, команда радикальної партії – це найкраще для України. Тому що вони пожартували, награлися із Зеленським і вертаються до старого, доброго, надійного Ляшка. Олег Валерійович, але з нові обличчя вже трошки набридли. Але все-таки, Олег Валерійович… Ляшка обличчя молоде, але не нове. Тут, так, не скажеш, що старий. Розумієте, стабільність – це найкраще. Стабільність, повірте мені, не треба експериментів ніяких. Експерименти вас можуть привести до жебрацтва, до банкротства, до бідності і чорт знає до чого. Краще стабільність, упевненість в завтрашньому дні, перспектива, яку ти бачиш. Да, можливо, це не журавель у небі, але краще синиця в руках, така надійна, хороша, жирненька, ніж дохлий журавель Зеленський. Олег Валерійович, 100%, дивіться, сьогодні у нас що відбувалося в Верховній Раді? Секунду, до Верховної Ради дойдемо. Да. Макс серйозне питання задав за рейтинги. Да, дивіться, давай. Рейтинги, річ насправді така мінлива, більш мінлива, ніж осіння погода. І тому, коли Зеленський і його влада, вони рефлексують на рейтинги, вони даремно тратять свій час. І вони, між іншим, це справді роблять. Вони, я вам гарантію даю, ніхто з них ні разу не прочитав Конституцію. Від першої до останньої. Ми це бачимо, Олег Олегович, по РНБО, да, по п'ятницям. По їхніх діях, по їхньому ставленню до Конституції. Чому? Тому що вони дивляться на рейтинги, вони дивляться, що треба зробити, щоб собі підправити рейтинг. Ребята, Зеленський, Володимир, Олександрович. Бо він раніше казав, називайте мене Володимир, а сьогодні всі кажуть на ви і шепотом. Да? Володимир Олександрович, я вам як досвідчений політик, ваш опонент політичний, я вам раджу, забудьте взагалі про рейтинги. Робіть не те, що треба для вашого рейтингу, а те, що треба для нашої рідної країни. От Олег Валерійович, замість того… Деголь, це я Зеленському, якщо він знає, хто такий Деголь.
Деголь, коли був президентом Франції, на нього матюхалися, плювалися і відправляли відставку. А ви знаєте? Сьогодні в центрі Парижа Деголю стоїть пам'ятник на коні. Робіть те, що треба для країни, колись років через 200 поставлять пам'ятник. Найзнаменітіша цитата Деголя, він сказав після якраз таки реформ цих величезних, що якщо буде вибір, кого зрадити, країну або електорат, я зраджу електорат. Тобто, а от Володимир Зеленський, на вашу думку, зараз, ну, якщо ми вже з Деголем порівнюємо, кого? Я думаю, що він зраджує електорат і країну, він зраджує всіх. Сьогодні замість того, щоб займатися ділом, Верховна Рада півдня змінювала Кабмін. Відбулося декілька важливих ротацій, чи не важливих, зараз розберемось. 5 урядовців пішло у відставку, 5 нових з'явилося. Голосування відбулося за скороченою процедурою, самі міністри не звітували про свою роботу в Кабміні. Це, до речі, обурило багатьох народних обранців. Давайте глянемо. Треба уряд разом з міністрами відправляти в відставку. Але ж це тільки початок, ми ж чудово розуміємо, коли більше половини населення виступає за дострокові вибори парламенту. Може, час вже наступив? Члени комітету не змогли дійти згоди щодо питання відставки Любченка Олексія Миколайовича з посади першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки України, та прийняли рішення рекомендувати Верховній Раді України визначитися шляхом голосування. Своєю такою бездумною політикою не даєте сформувати ні нормального уряду, ні нормальних перспектив. В заяві про звільнення Андрій Таран написав, будучи людиною військовою, ні. Цивільний міністр оборони. Час прийти до нового, нормального цивільного міністерства оборони. Нам треба відставка цього президента, який так провадить кадрову політику, що вона перетворилася на генератор випадкових чисел і генератор випадкових людей. Не треба пересувати стільці на палубі «Титаніка». Ну що ви робите? Ваш уряд сьогодні – це «Титаник». Ну майте хоч трішечки розуму. Звільніть цей непрофесійний уряд. Олег, що ви усміхаєтесь? Погоджуєтесь з Королевською? Скучили? Ні. Я просто дивлюся, як вони змагаються в красомовності. Такі набридлі рожі. Я їх всіх знаю. От ви ж теж вирішили нагадати трохи. Причому всі фальшиві. А Мар'яна Безугла? Я взагалі не знаю, хто це. Роденька така. Дивіться, до речі, Мар'яна Безугла відповідає за реформу і СБУ, і, по суті, відповідає за інтеграцію України в НАТО. Ну, тобто, що вона така може розуміти про НАТО? Ми питали у Мар'яни, дивіться, але не про Мар'яну, про те, що вона сказала. У нас зараз, по суті, ключова посада міністра, ну, я зараз не про економіку говорю, а про безпеку, це міністр оборони. Його буде призначено от-от, це ним стане Олексій Резніков, колишній міністр реінтеграції Донбасу. І от що каже Мар'яна Безугла? В рамках обіцянок України перед НАТО міністром оборони має бути цивільна людина. Ну, тобто, по суті, костюмчик, галстучик і от все, як менеджер. В умовах війни можливо допустимо, давайте так підберемо слово, щоб міністром оборони був юрист зі Львова, а Резніков – це у нас юрист, адвокат відомий. Це не має значення, юрист зі Львова, чи юрист Харкова, чи юрист… Я маю на увазі не військовий. Дивіться, я вважаю, що взагалі розказувати військовий міністр, чи цивільний міністр – це взагалі другорядне питання. Важливо, що за людина. Важливо, у нас маса талановитих воєначальників, які за останні 8 років протидії російській агресії показали себе організаційні здібності, управлінські здібності і так далі. Тому це другорядні питання. Ми країна, яка втратила частину території, на території якої йдуть військові дії. І тому треба не обговорювати військовий чи цивільний міністр. А що міністр оборони має зробити? Щоб армія була нагодована, навчена, підготовлена, забезпечена, боєздатна. Так, і щоб армія звільнила свої території. Звідки знає цивільна людина про це? І цивільна навіть може знати, і військова. Це вже другорядні питання. Ставити того, хто виконує головну функцію, щоб перетворити збройні сили у гаранта нашої незалежності. Окей, з економікою, так? Адже у нас і Любченка звільнили, його по суті. Його в скрутках звинувачують, Любченка. Паралельно, да. Тут нікуди ті скрутки податкові не ділися. Вони як були, так і будуть, тому що це джерело збагачення для влади. Це джерело для того, щоб цим слугам у конвертах гроші носити. От куди вони беруть гроші? Вони тирять їх з наших кишень. З кишень кожного пенсіонера, кожного вчителя, кожного лікаря, кожного студента. Вони звідти гребуть гроші, щоб потім у конвертах
кожен місяць занести депутата. До речі, як ви думаєте, чому нема доказів конвертів для слуг? Є всі докази, да почекайте, будуть докази. Вам на голову стільки вивалять доказів, що ви втомитесь їх отримувати. Всьому свій час. Це тайне стане явним. Як мінімум 200 депутатів продажних шкур, корупціонерів, у конвертах отримують бабки. Ну, також не може бути, щоб їх не зловили. Я впевнений, що там уже все дивляться, все зафільмовано. Компроматик накоплюється. Звичайно, все зафільмовано, все зловлено, все задокументовано. І це питання тільки часу, коли викинуть. Угу. Або перед виборами, або тоді, коли буде політична доцільність. Я хотів сказати за відставки, тому що сьогодні народ годують, одного міністра звільнили, 20-го, 5-го і так далі, і так далі. Усе це робиться з однією метою. Зеленський намагається оцією кадровою чехардою і звільненнями в уряді, фактично в його уряді. Це уряд Зеленського, це міністри Зеленського, це політика, яку вони проводять, це політика Зеленського. Політика бідності, політика залежності, політика жебрацтва, політика сировинної колонії, як Україна. Це все імені Зеленського. Так от він робить це з однієї. Зверніть увагу, коли все це почалось, як тільки з'явились рейтинги, які показують, що Зеленський летить, як фанера над Парижем. Тут же срочно міняють міністрів. Я хочу нагадати, що в історії немає нічого нового. Був такий король шведський чи французький. Ну, коротше кажучи, немає значення, шведський чи французький, а має значення що? Як тільки люди ставали жити гірше і починали народні маси бунтувати, король бере і відрізає хвоста своїй собаці. І всі про це говорять. Про те, що відрізав хвоста своїй собаці. Уже не говорять про те, що люди бідні, а що відрізав хвоста. Живодарі. От так само робить Зеленський. І для того, щоб відволікти увагу від падіння рейтингів, міняють міністрів. Який толк від цих міністрів? Да. Який толк від цих міністрів? Те, що вони ноль, фунти, без будь-якого впливу, доказує те, що вони навіть не прозвітували. Вони сиділи рік, хто півроку, хто два роки. Їх звільняють. І виходить Арахам, я кажу, не треба звітувати, ми дуже спішимо. Да? Тобто вони для них ніхто. Що це таке? Ви сиділи на державних посадах. Ви імітували діяльність, ви отримували народні гроші космічні, у вас космічні зарплати. Яке ви маєте право піти, не прозвітувавши перед українцями міністр оборони? Що ти зробив? Міністр економіки, що ти зробив? Міністр промисловості, що ти зробив? Але ж дивіться. Міністр екології, що ти зробив? Вони нічого не прозвітували. Тому що призначили одних, призначили других, призначили третіх, двадцятих. Mm-hmm. Вони ніхто. Вони не звітують за свою роботу. Нових міністрів обирають. Вони вам не розкажуть свою програму і з чим вони йдуть. Тому що немає значення прізвища. Прізвища владі. Вся відповідальність за стан справ в країні. Одне. Володимир Зеленський. Він відповідає за все в цій країні. Олег Валерійович, я згадала, як Давид Арахамія, слуга народу, керівник фракції, жалівся місяць тому перед усіма відставками про те, що нам складно знаходити міністрів. Цитую Арахамію, каже, більшість нормальних людей, яких ми хочемо долучити до команди, вони відмовляються йти в міністри, бо кажуть наступне. У мене все й так добре, мене лайкають у Фейсбуці, а якщо я стану міністром, мене будуть матюкати, у мене буде мала зарплата і тому подібне. Я не можу зрозуміти, на фоні того, що в нас отака є кадрова криза, що дуже складно знайти класних спеціалістів в міністерства, а зараз така ситуація, що нам потрібні лише професіонали, щоб витягувати нас з цього дна. Так, здається, не хоче тепер працювати з Зеленським. Тепер вони звільнили 5, а кого тепер на місце будуть призначати? Їхніх заступників, якісь такі ротації, Олег Валерійович. Чи депутат від «Слуг народу», яких побрали хрен знаде, да? І сьогодні їх назначають на посади віце-прем'єра, на посади міністрів. Це все профанація. Ви можете призначити будь-яку людину з будь-яким прізвищем. Але все для проведення реформ, для реальних рішень на користь країни має бути політична воля. Сьогодні в країні при владі не партія «Слуга народу». Сьогодні в країні при владі партія реінкарнація комуністичної партії в гіршому виразі. Не комуністична партія, а ВКПБ. Сьогодні при владі необольшевики. Швондєри і Шарікови булгаковські, які прийшли до влади, їм мозги собачі вставили. І вони вважають, що їхнє головне завдання – отняти і поділити.
І в результаті їхньої політики виходить, що в країні ніякої користі немає. Тому що в них немає стратегії, у них немає бачення, у них немає знань, у них немає відповідальності перед громадянами, у них немає головного усвідомлення за те, що це величезна країна. Це не шоу, це не 95-й квартал, це не жарти, це мільйонна нація, це величезна країна, яка кров проливає, яка потерпає, яка бідна, яка нещасна. І ваша задача не прикалуватися, а зробити все, щоб ця країна стала жити краще. Але, Олег Олегович, вони ж не захопили в 19-му році владу. Ви спитайте у наших глядачів в залі, хто не проголосував тоді за Зеленського. Там навіть жарти були, да, за табуретку на місцях голосували, аби щоб вона була тільки зеленого кольору. Тому що вони обманули людей. А люди не знали, що Зеленський не професіонал в політиці? Звісно, не знали. А що, люди знали про офшори Зеленського? Люди що думали? Що Зеленський – це Голобородько на велосипеді. А казалося, що це Скоробагатько на мерседесі Коломойського. З офшорами Коломойського і з краденими бабками з приватбанку. Ще на стадіоні, до речі, було відомо про ці офшори 40 мільйонів. Порошенко про це говорив. Людей обманули. Ви питаєте, чи в Зеленського падає рейтинги? Тому що люди зрозуміли, що реальність зовсім інша, ніж їм брехали перед виборами. Що реальність – це космічні платіжки, реальність – це в 20 разів більші ціни на олію, на цукор, на хліб, на комуналку, на ліки, на все, що завгодно. Що реальність – це махрова корупція, що реальність – Зеленський – це партнер Коломойського, реальність – це бідна країна, це залежна країна, це продовження війни на Донбасі, це відсутність будь-якої перспективи для миру і для повернення території. Оце є реальність. Не лише на прилики жаль. Не лише Коломойського. От схеми недавно в матеріалі своєму розповіли, що ймовірний соратник бізнесмена Дмитра Фірташа. Так, пан Торнер начебто відвідував офіс президента. Ну, принаймні, навіть зафіксували відповідне відео. Можемо зараз коротко глянути. А побачимо навіть, да? Угу. Дмитро Торнер – це той самий чоловік, який у лютому 2021 року приїжджав на Банкову у офіс президента України. Своїм місцем роботи Дмитро Торнер вказав тоді одну з великих газопостачальних компаній Дмитра Фірташа. Слухання справи щодо можливої екстрадиції Фірташа до США. Серед відвідувачів засідання бачимо Дмитра Торнера. Більше того, на доленосне для себе рішення суду Фірташ очікує у вузькому колі. Праворуч – Дмитро Торнер. Просто до словечка скажемо, що Фірташ з 2021 року, з червня, перебуває під санкціями Ради національної безпеки і оборони. І сам він володіє 70% газорозподільчих компаній країни. Знаєте, з одними боремося, іншим допомагаємо, з іншими зустрічаємось. Да, така у нас деолігархізація. Це про що свідчить? От це розслідування схем. Це свідчить про те, що Володимир Зеленський все ж таки домовляється, а не бореться. Звичайно. Так ви подивіться на парламент. Нам сьогодні розказують, що в парламенті монобільшість. Да немає ніякої монобільшості в парламенті. Вони не здатні самостійно оці слуги карману, слуги конвертів із доларами, вони не здатні провести ні одного рішення. Реальна коаліція сьогодні в парламенті олігархічна. За участю Зеленський, Коломойський, Веревський. Зеленський – слуги народу, Коломойський – група, Веревський – група. Коломойському віддали на розграбування енергетику, і ми сьогодні не можемо прожити без імпорту, тому що Беня Коломойський добив усю енергетику. А Веревському знизили податки. Людина, фермер простий в селі, переробляє молоко, 20% податку платить. Веревський – партнер Зеленського по парламенту, по голосуваннях, які треба владі, коли вивозить зерно з України, 14%. 15% плати. Тому сьогодні в парламенті олігархічна коаліція. Зеленський, Коломойський і Веревський. От вам і вся боротьба з олігархами. Ви згадали енергетику Коломойського. Дуже важлива історія. Вчора... Знаєте, ця історія навіть не історія, а схема справжня. А в чому цинізм ситуації? Вчора в аварійному режимі Білорусь почала продавати Україні 500 мегаватт електроенергії. Тобто у нас тиран нам допомагає. Але цинізм ситуації в тому, що, окрім того, що була заборона, в звичайному режимі ми б купували електроенергію з Білорусі по 1.60 гривні, а в аварійному, у цьому в лапках режимі, по 5 гривень за кіловат-годину. Але влада вчора силами ЗМІ, підконтрольними телеграм-каналами і так далі, почала звинувачувати у цій зраді компанію ДТЕК
і особисто Ріната Ахметова. Я розумію, що влада перекладає відповідальність на кого там, да? Але от, ну, цинізм підходу в цьому, він нас куди доведе? Справа в тому, що, ну, ви згадали про Коломойського, тут ми ж знаємо, як працює енергетична сфера Коломойського, ми знаємо, що таке ДТЕК і хто контролює ТЕЦ і так далі. Що в висновку ми побачимо? Вони ж можуть зараз і за війну перекласти відповідальність на будь-яке прізвище. До 2019 року, до того, як в країні до влади прийшов Зеленський і його партнер Коломойський, Україна була самодостатня і повністю забезпечувала себе електроенергією. Угу. Більше того, наша електроенергія була дешевша, ніж в Росії і Білорусі. Наші громадяни, це наші правда. Підприємства отримали дешевшу електрику. У результаті 2 років так званих реформ Зеленського і його партнера Коломойського Україна сьогодні не може прожити без імпортної електрики. Нам загрожують віялові відключення, темні хати, холодні батареї, тому що вони так дохазяйнувалися, що ми зайшли в опалювальний сезон 2021-2022 року з пустими складами, де мало бути гори вугілля. Сьогодні там немає, там миша повісилась, тому що там пусті склади. Тому що Зеленський віддав енергетичну систему країни на повне розграбування своєму партнеру Коломойському. Американці їм не дозволили вернути Приватбанк Коломойському, то взамін Приватбанку отримали енергосистему і грабували державні компанії, всю енергосистему добили. Олег Олегович. І сьогодні, коли вони відновили імпорт, ми 2 роки попереджали, що політика Зеленського веде до знищення енергонезалежності країни, до знищення закриття шахт, зупинки станцій і до того, що ми не можемо прожити без імпорту. Вони сьогодні перекладають з хворої голови і своєї некомпетентної, корумпованої команди, вони перекладають, шукають крайній ДТЕК. Да ДТЕКу подякувати треба. ДТЕК єдиний, хто вугілля везе. Он 400 тисяч тонн вугілля везуть. За свої гроші купили. А державні шахти стоять, а державна компанія «Центренерго» пусті склади. Тому вся відповідальність за високі ціни, за колапс у енергетиці, за холодні батареї у школах, дитячих садках, лікарнях, у житлу багатьох громадян по сьогоднішній день холодні батареї, лежить на нинішній владі, на президенту Зеленському і його партнеру Коломойському, який відповідальний за стан справ країни. Я не знаю, чи спостерігаєте ви, у вас є час на телеграм-канали, на фейсбук-сторінці, сторінки. Вчора читаю допис відомого офісного, ну, мається на увазі офісу президента, клерка Сергія Лещенка. Я думаю, ви цього персонажа знаєте. І він там пише про цю історію, от ДТЕК у всьому винний, то, що ми закупуємо в аварійному порядку електроенергію. І фінальне питання в пості. Як треба наказати Ріната Ахметова? Як ви думаєте? Ну, ви сказали перед тим, що ми платимо по 5 гривень за кіловат в аварійному цьому режимі. В аварійному режимі, да. З Білорусі. Це Макс Бужанський вчора написав. Знаєте чому? Тому що там прокладки офшорні. Там офшорні прокладки. Ми з вами платимо наші гроші на офшори Зеленського і Коломойського. Куди вони виводять гроші і не платять податків. От чому так все дорого. Далі. Головна причина, чому ми сьогодні не можемо себе забезпечити електрикою, це зміни в 2019 році до закону про енергоринок, де дозволили імпорт російської і білоруської електрики в Україну. Росія продавала в Україну електрику дешевше, ніж власним громадянам. Для чого? Тому що для Росії це завжди зброя, енергетика. Он Меркель вибори програла, Путін кран прикрив, все. Газ подорожчав, Меркель програла вибори. Путін дав в 19-му році, в 20-му році дешеву електрику російську в Україну. Через демпінг упали, лягло наше виробництво. Тепер вони піднімають ціну. Сьогодні по 5 гривень продають, завтра по 25 гривень будуть нам продавати. І нам нікуди буде діватися. Тому що в нас вибір або сидіти без електрики, або купувати російську чи білоруську за 25 гривень кіловат. І дякувати за це треба в кавичках Зеленському і його команді, які довели країну до того, що ми із експортера електроенергії перетворилися у повного імпортера залежно. У нас немає, візьміть будь-який енергоносій. Електрика, газ, вугілля, ми повністю залежні від імпорту. Ми вимушені мільярди доларів своїх віддавати
платити за імпорт, везти з Китаю, із Америки, із Південно-Африканської Республіки. Африканські шахтарі получають зарплату за рахунок українців, а українські шахтарі пальця сосуть і пустий холодильник. Тому що їм роками не виплачують зарплату. Що це за політика? В чиїх інтересах ця політика? Точно не в українських. Да, вчора, давайте для я от на секунду до теми, якщо можна. Вчора, знову ж таки, мережу сколихнула заява прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. А чому сколихнула, ви зрозумієте. Шмигаль пообіцяв, гарантував, що не буде холодно в домівках і не буде віялових відключень. І люди все. Ну, точно, хавайся, хто може. Яку гарантію зараз влада може дати, що от ваш сценарій, про який ви теж сказали, що не буде реально холодно, що люди дровами не будуть топити, що люди при свічках не будуть сидіти. Україна як держава при от розкладах сьогоднішніх просрали, ну і так воно і є. Але ми проживемо цю зиму? Якщо ми пройдемо цей опалювальний сезон, то це не завдяки Зеленському і Шмигалю, а вопреки її. Тобто це настільки сильна країна, це настільки сильна нація, що вони її добивають і не можуть добити. Да, Олег Валерійович, ми зараз почуємо запитання від наших глядачів. Єдине, що скажу, що вже багато людей перейшли на дрова. Ми повертаємось з вами в якесь минуле століття, коли для нас газ – це щось супердороге, це щось супернедоступне. Це буржуйку в хаті, в квартирі. Класно, коли... Так я пам'ятаю, да. Раніше, от вибори, да, вибори коли робили. Що важливо було перед виборами? Привезти до села газ і запалити факел. І це було найбільше щастя для людей. Тому що вони не горбатяться біля груби, їм не треба вранці ставати, да, дрова да. шукати, вкидати в ту грубку. Да, включив краник і тепло в сільській хаті. А сьогодні люди відрубають той газ, причому потратили свої кошти, щоб газифікувати хату, щоб по селу провести газопровід. А тепер платять за доставку. По вулицях провести газопровід. А сьогодні їм кажуть, за доставку по пустих трубах у 5 разів заплати більше, ніж коштує газ і коштує та труба. Тобто людей реально політика цієї влади вертає у середньовіччя, у 18 століття. Тепер ще й без світла Більше будемо. Того, так дров вже немає. Сьогодні дефіцит дров. Вони дорого коштують. Машина дров через подорожчання газу 6-7 тисяч гривень. Попробуйте ще купити ту машину дров. А щоб опалити маленьку сільську хату, це треба на зиму дві машини дров. 14-15 тисяч гривень. А людина в селі, хто живе? В основному бивші колгоспники. Яка в них пенсія? 2000 гривень. Тобто він повинен віддати 7 своїх пенсій для того, щоб опалити хату. На ліки вже нема. Хліб, якщо ще пічка осталась, бо люди повикидали пічки. Да, ну, ще хліб думав, собі зробить. Тобто це просто геноцид якийсь. Я чула, Олег Валерійович, чула, в селах кажуть, що добре, що хоч грубку не викинули, бо думали так само, що рухаємось, газ недорогий був, коли його тільки підключали, могли собі дозволити. А зараз, слава Богу, найправильніше рішення нашого життя не викинути грубку. Ви теж живете, умовно, в селі, да? У вас електрика, газ чи дровами теж можна вже? Різне. Зараз я хочу поставити пілетний котел. Який? Пілети. А, оці... Звичайно, знаєш... Опілки. Я попросив фахівців, порахували. Сьогодні найбільш вигідно – це пілетний котел. На другому місці – це електричне опалення. Да. І найбільш вигідно – це газ. Але це дорого поставити, Олег? Дуже. Ну, звісно, дорого. Ну, а що в цьому житті дешево? Навіть безплатно сира вже нема в мишоловці. Звісно, да. все дорого. Тому потрібні, щоб були програми з бюджету модернізації. Людина хоче поміняти, перейти із газового котла на пілетний котел. Дайте безплатний кредит. Дайте безплатний кредит, 50 тисяч гривень на 5 років. Хай людина поставить котел, зекономить на газу, за 5-10 років верне вартість цього котла. Отак роблять відповідальні держави. Дивіться, у мене... А куди вони мільярди діли, які отримали? Від Росії по Сагонському арбітражу, від МВФ 2 місяці тому 3 мільярди отримали. Де деньги, Зін? Як Висоцький співав. Де деньги? Куди ви діли народні гроші? Куди ви їх прокрали, протринкали, профукали? І чому в людей немає тепла у хаті? І чому вони повинні платити космічні ціни?
Дивіться, у мене на моїй малій батьківщині в рідному Первомайську, Миколаївська область, Первомайськ був флагманом ще декілька років тому. Місто повністю перейшло на індивідуальне опалення. Тобто всім поставили котли по програмам, або люди власноруч поставили. Це було дорого. Люди, деякі про це реально мріяли, поставили, а тепер по схемі відключають. Там зараз одиничка, яка, ну там на одиничку ставлять, вона взагалі не опалює хату. І кажуть, що будуть відмовлятися. Хтось собі стелить електричний теплий пол, каже, все одно це дешевше. І просто ця мрія пала кудись туди, куди і летить Україна. Як того, вирішити щоб... газову проблему для України? Дивіться, я б сказав би не так. Не газову проблему вирішити, а проблему енергозабезпечення, енергонезалежності країни. Так. Тому що ми ж можемо опалювати не тільки газом. І вугілля, і газ, і брикети, і торф, і зелена енергетика. Тобто сьогодні маса-маса різних джерел, сонячна, вітряна, з яких ми можемо отримувати енергію. Тому завдання головне – це стратегія, має бути стратегія енергонезалежності країни. Що ми робимо сьогодні? Що ми робимо через місяць? Що ми робимо через рік? Через 10 років? Яка наша кінцева мета? Що ми маємо зробити для того, щоб інвестори принесли гроші? Щоб вони не тікали з країни? Щоб вони інвестували? Щоб Україна повністю себе забезпечила енергоносіями? Ми можемо все це зробити. У нас для цього є всі можливості. У нас є всі ресурси. Головне – бажання. І оту пусту голову, яка сьогодні при владі, як казав незабвенний цей Льоха Самокат, прем'єр, да? Що в Зеленського голова пуста, інколи туман туди прилітає. Да. Так от важливо, щоб туди не туман прилітав, і не мозги Шарікова туди вставляли, а щоб там були нормальні, тверезі людські мозги, які розуміють, що треба для цієї країни. Олег Валерійович, до нас дзвонять люди, вже обривають слухавку. Давайте почнемо потроху слухати запитання. Добрий вечір, ваше ім'я і запитання. Слухаємо. Будь ласка, відійдіть від телевізора. Будь так. Ласка. Добрий вечір. Виключіть телевізор. Виключіть телевізор. Так, все, виключили. Добрий вечір. Да, слухаємо вас. Мені дуже цікаво. Я послухав Олега Валерійовича. Так, Ігоре. Дуже він цікавий чоловік. Заучені фрази. Він не знає, по чому дрова сьогодні коштують у селах. Не знає, по чому газ коштує. Він співає весь час одну і ту саму п'єсу. І за таких, вибачте мені, людей не можуть попасти нормальні люди до Ігор, влади. А що некоректно було озвучене, пан Ігор, що некоректно? Він говорить, що може бути людина у кроватці керувати армією, не може такого бути. Людина повинна навчена пройти від солдата до генерала. І весь час було так, навіть царі своїх дітей виховували так, що вони мали повагу, мали відповідну освіту. Спасибі, спасибі, почули, почули. Да, але ж пан Ігор, пан Ляшко сказав, що неважливо, в кроватці ти керуєш армію чи не в кроватці. Головне, що ти нею керуєш і знаєш, чим годувати солдатів і яку зброю закуповувати. Ігор, по-моєму, ви просто неуважно чули, що я сказав. Ми ж з вами однодумці, я ж сказав все те саме. Що армії повинен керувати людина, яка знає проблеми солдат. Командир повинен бути батьком для солдат. Солдати повинні бути нагодовані, навчені, забезпечені. Їхня сім'я повинна бути під увагою держави. І армія повинна бути гарантом нашого суверенітету. Хтось з цим може поспорити. Да, ну, певно, зачепило те саме, що ви погодились з Мар'яною Безухлою. Взагалі, в наших студіях всі ті, хто погоджується з Мар'яною Безухлою, відразу до них питання. Ще дзвіночок, добрий вечір. Вітаємо вас, будь ласка, говоріть, відходьте від телебачення. Добрий вечір. Да, вітаємо. Це Анатолій з Києва. Я за вакцинацію, але є люди, яким протипоказана вакцинація. Сімейний лікар дає довідку. А Міністерство охорони здоров'я дозволяє працювати. Але як їхати на ту роботу, коли в метро і громадський транспорт, і в магазині требують сертифікат, треба мати. Інакше, коли будуть перевіряти, то що, буде штраф? Роз'ясніть ситуацію. Таких людей в Україні 1%, яким не можна робити вакцинацію. Як бути? Дякую. Спасибі, Анатолій. Бентежить обов'язкова вакцинація людей. Я думаю, якраз таки пан Ляшко спостерігав, що сьогодні відбувалося під Радою, під Офісом Президента. Якраз буде нагода прокоментувати.
Оце міти на вакцина, антивакцина. Ну, умовно, тих, хто проти вакцинації зараз. Ну, якщо ти проти вакцинації, ну сиди вдома. Чого ти виходиш на мітинг? Вони 100 мітинг. Прийшли 1000 людей на мітинг, чи скільки їх там прийшло. Ну завтра 500 буде в лікарні. Ну, що ти доброго зробив своїм дітям, своїм батькам? На тебе будуть тратити гроші. Той кисень дефіцитний, який влада не забезпечила, і все інше. Ти проти вакцинації, сиди вдома, не виходь нікуди, нікого не заражай. Я вакцинувався, я вважаю, що це єдина можливість зараз зупинити епідемію. Ну, не хоче людина вакцинуватися, окей, не вакцинуйся, але не заражай інших, сиди вдома, роби тести, тому що їде, які симптоми хвороби, у людей немає грошей зробити тести. Він ходить, розносить цю заразу, тому тести повинні бути безплатні. Я хочу, щоб ми вернулись до нормального життя, щоб наші діти гуляли вільно, щоб батьки гуляли вільно, щоб не боялися власної тіні, не боялися сусідів, не боялися людей, не боялися спілкування. Для цього ми повинні бути всі здорові, а не один хворий розносить заразу, зарази 10-100 людей і так далі. Тому для того, щоб зупинити цю епідемію, треба бути відповідальними. І треба дбати про своє здоров'я, і про своїх близьких, про своїх рідних. Було питання аргументи. В тому, що є у певних людей протипоказання, а людей зараз всіх женуть однаково вакцинуватися. Не всіх, що всіх. Не. Якщо є протипоказання, не треба вакцинуватися. Чоловік цей глядач питає, чим доїхати. Довозити треба цих людей. Виключення зробити. З кожного правила є виключення. Ну, тобто, якщо ти там є умовна якась довідка, якщо ти не... Там протипоказання по вакцинації, ти маєш право їздити звичайно, в метро. В апараті Верховної Ради 500 автомобілей. Роздати їх тим, кому не можна зробити вакцину. А їздять на персональних автомобілях до роботи. Чого депутати тільки повинні їздити? Нехай їздять ті люди, хто не може вакцинуватися. А що муніципальні? Давайте приватні автівки депутатів віддамо. Там стільки джипів та під Радою. Та які завгодно. Президентські, депутатські. Нащо ці сотні автомобілей? Нащо ці автопарки? А метро для кого? Для кого метро? Для кого тролейбус? Хіба не для слуг народу? Де народ їздить? У метро і тролейбусах. Де слуги повинні їздити? Разом з народом. А якщо народ у метро і тролейбусах, а слуги на мерседесах, то це, видно, не ті слуги. Ой, Олег Валерійович, студія вас підтримує. Гаряче торкнуло. Да. Олег Валерійович, але ж вимога, ну, в народі називають цих людей антивакси, да, значить, вимога тих, хто проти вакцин, і навіть деякі є депутати, які публічно, і слуги народу, які публічно не приховують. Всім відомий Юрій Камельчук, він каже, що це порушення Конституції, і ці люди теж кажуть, дивіться, влада на себе відповідальність не бере. По суті, Верховна Рада минулого року приймає закон, який позбавляє відповідальності виробників вакцин, якщо після прививки, вакцини комусь поплахело. Хтось або помер, ну, ви знаєте, що ви це. Ви вакцину робили? Одну дозу. Вам поплахело? Ну, трошки. У нас півканала, до речі, я після Модерни трошки шатались. Так, коліція не Модерна, як Ковішилдом, народної, ну, індійської. Китайська, Коронавак, да, все правильно. Так от, ну, лікарі ж по-різному говорять. Але от люди, от як їх переконати маси, да? Вони питають, влада, як по суті. Усіх, хто ходив сьогодні на мітинг, оце проти вакцинації, треба прямо з мітинга в реанімацію будь-якої лікарні. Рядом біля Верховної Ради, яка найближча лікарня, Олександрівська, да, лікарня, в реанімацію. Туди, там, де лежать без кислорода, помирають. І попитати в них, вони готові вакцинуватися чи ні. Або з лікарні прямо на кладбище, там, де поховані ці, хто помер від корони. І попитати в них, от якби їх воскресить, і спитати, ви готові уколотися? Чим завгодно? Мочою, ослиною вколяться, аби жити. Тому треба не розмінювати здоров'я, життя – це найважливіше, що в нас є. Якщо ти больний і дурний, ти нікому не треба. Олег Валерійович. Коли у тебе немає здоров'я, навіть елементарно, давлення там підскочило через погоду, чи ноги болять, уже нічого не цікаво. І земля не така, і травичка не така зелена, і пташечки не так співають, і сонце не так яскраво світить. Чому? Тому що нема здоров'я. А коли в тебе є здоров'я, ти по-іншому на світ дивишся. Безумовно. І на рідних, і на близьких, і на життя, і так далі. Тому всі, хто експериментує своїм здоров'ям, припиніть експериментувати. Подивіться на лікарні. У лікарнях завдяки цим аморальним, корумпованим ідіотам, які сьогодні керують країною, у лікарнях кисню немає. І тому, коли ви попадете в лікарню, ви помрете, бо вам не дадуть кисню, тому що вкрали ваш кисень.
Тому не експериментуйте, бережіть себе. Да, питання особистого характеру, адже ви не просто політик, і ви говорите речі політичні, да? Особисте питання. У вас діти? Да. Дочка доросла вже? Да. Хлопчику рік? Півтора. Півтора. 16 листопада буде рік і 6. Ви, певно, чули, що зараз в США, ну і по всьому світу, не просто погоджують, а навіть фіксують випадки вакцинації, обов'язкової вакцинації дітей Pfizer-ом, ну і так далі. Угу. От ви своїх дітей вакцинуєте, якщо умовно в школі директорка скаже, треба, Олег Валерійович, треба. Ні, ну влада вакцинувалася. На жаль, вона перехворіла короною. Мала минулого року, перехворіла. Після цього вакцинувалася. Тяжко, Саньки, тяжко чи як? Ну, слава Богу, ну, так. Ішка, легше. Да. Легше. Сані малому півтора роки. Ми коли робили йому, знаєте, там в 9 місяців чи скільки роблять якісь вакцини, у нього була алергічна реакція, тому ми вирішили десь до 2 років ніяких вакцин не робити. Але... Ну, а якраз таки до 2 років, я думаю, що півроку рік, і там вже буде взагалі третій перевірений етап. А далі, ну те, що треба, будемо робити. Ну, тобто ви не проти? Звісно, не проти. Я за те, щоб і моя дитина, і кожна дитина в цій країні була здорова, була нагодована, була доглянута і щаслива. Олег Валерійович, вже зареєстрували петицію для того, аби не урівняти в правах і обов'язках вчителів, наприклад, і учнів, або вчителів і студентів, щоб всі вакцинувалися, не лише там викладачі, які мають вакцинуватися і прийти на роботу, але і студенти. І кажуть, що якщо вони не вакцинуватимуться, є пропозиція позбавити їх стипендії. Ті, хто на бюджетному, принаймні, вчиться. Але зараз в приватному порядку вже ж в інтернеті є скріншоти листів, де роботодавці пишуть, зарплату, ну це може жарт, звучати як жарт, може, але це ні. Не жарт, зарплату видають тим, хто вакцинований. Оце правильно так підходити до ситуації? Чи ні, все ж забере таки? Стипендію чи зарплату, це, звісно, неправильно, але з іншої сторони треба зрозуміти і цих людей. Розумієте, це зараз епідемія невакцинованих людей. Угу. Якби сьогодні, зверніть увагу, в Іспанії, там в інших країнах, там мінімальна захворюваність. Чому? Тому що там всі вакциновані. Чому у нас менша захворюваність, а вища смертність? Подивіться за минулу добу. Ми треті в світі. Після Сполучених Штатів і Росії Україна третє в світі, місце в світі по смертності. Так уявляєте населення Сполучених Штатів, населення України і населення України і Росії? Да. У Сполучених Штатах 300 чимось мільйонів людей. У Росії, здається, 150 мільйонів 140, людей. Десь, да. А в Україні 40 мільйонів. І ми треті в світі по смертності. Це насправді катастрофа, коли в нас стільки людей помирає. Так це тільки через корону. А давайте згадаємо. Захворюваність і смертність від серцево-судинних захворювань, від онкології, від гепатитів, від інфекційних захворювань, про які в цивілізованому світі вже забули. Наша нація вимирає. І нічого не робити, не рятувати цю націю – це злочин. Тому що скоро людей не залишиться. Організація Об'єднаних Націй дає прогноз. До 2050 року 20 мільйонів українців залишиться. У мене питання до влади. Що вони роблять, щоб врятувати життя людей? Щоб ми не були першими в світі по смертності. Вони що роблять? Вони гроші з коронавірусного фонду, з інших фондів, вони крадуть на своє так зване дорожнє будівництво, де откати легше отримати. І почитайте розслідування Української правди про це дорожнє будівництво. Мільярдери із оточення Коломойського, Зеленського пасували олігархами і мільярдерами. На чиїх грошах, на чиїх сльозах, на чиїх долях і на чиїх смертях ви поставали мільярдерами? Сьогодні... Олег Валерійович, у нас графіка, до речі, була. Ми дійсно зараз треті за смертністю. Тут декілька ще цифр просто назву. От, наприклад, Німеччина, у них 66% повністю вакцинованих і 142% тих, хто помер від коронавірусу. У Франції 68% вакцинованих і 74% смерті. А у нас, от ви бачите, всього-навсього 17,5% вакцинованих відсотки і 720% да. смертей. Пане Лешко, дивіться, сьогодні голова комітету... медичного комітету в Раді, так буде легше, Михайло Радуцький, сказав, що йому поставили питання, чи треба заохочувати невакцинованих грошима.
Ну, тобто доплачувати, умовно, пенсіонерам, там, я не знаю, хто особливо пенсіонерів, хто не хоче, да. А Радуцький сказав, що це не треба робити, це деструктивно, по суті. Але от я не чув варіанту, як можна заохотити. По-перше, чи вважаєте, що можна було б пенсіонерам, адже пенсіонери саме не захищені в під дельту, під звичайний коронавірус, і є там процент тих, хто не довіряє. Чи треба їм доплачувати? Ну там вакцинувався, 500 гривень отримав. Ні, я категорично проти. Звісно, для чого розбазарювати гроші? Пенсіонерам треба дати гроші на комуналку, на їжу. Угу. Сьогодні багато людей в країні просто не їсть, у них нема грошей. Це слуги розказують, що вони десь там говядину по 20 гривень купують. Ви покажіть, де там цю говядину продають. Кістки безплатно ніхто не дасть. А вони говядину по 20 гривень, сало по 50 гривень. Де такі ціни? Вони хліб із клубнікою їдять. З клубнікою вони хліб їдять. Колись французька королева, коли їй сказали, що народ у Парижі бунтує, каже, да хай пірожні їдять. Їй потім, правда, голову відтяли. Отак само оцім, розумієте, вони хліб з клубнікою їдять. Їм голову відіруть за цю клубніку і за цей хліб. І за говядину по 20 гривень. Дешевше 200 гривень ніде немає. Ні на одному базарі не знайдеш. 150-200 гривень. Кістки за 20 гривень не купиш собачі. Не те, що нормальну говядину. Тому це космонавти, які навіть не знають, по чому воно що стоїть. Тому пенсіонерам треба обов'язково дати допомогу на комуналку, на харчування, на ліки. І не тільки пенсіонерам. Да. Багатодітні сім'ї, мами, одинокі мами із дитинкою. Чоловік паразит покинув жінку. На дитинку аліментів не платить, дитинку не утримує. І уряд Зеленського забрав у цих одиноких мам державну допомогу, яка була передбачена для одиноких мам. Вернути їм цю допомогу і дати ще більше допомоги. Тому що сьогодні через локдауни закривається, не працює. Скільки людей приїжджає молоді в Київ працювати? Вихователькою в дитячому садку, вахтером десь, прибиральником. Де вони живуть? Вони знімають квартири. Сьогодні локдаун, робочі місця закриваються. Як їм платити за зйомну квартиру? Зима йде, холод йде. Ви їх куди виганяєте? В підворотню, у під'їзд, на вокзал? Куди ви виганяєте цих людей? За що вони заплатять за зйомну квартиру? Вернуться назад куди? В Бердичів, у Борзну чи у Куп'янськ? Хто його там жде? Там нічого немає, ні роботи, ні зарплати, ні перспективи, на жаль, довели країну. Всі шукають, де заробити копійку в Києві. Так тут жити треба, тут людина людині вовк, ніхто нічого не поможе. Держава повинна допомагати і підтримувати цих людей, тим, хто нуждається. Олег Валерійович, потребують наші глядачі відповідей на свої запитання. Добрий вечір, ваше ім'я і коротко, будь ласка, стисло, запитання. Алло, доброго вечора. Да. Марія, ставте Марія запитання. Марія Прокоп'ївна, Чернівці. Олег Валерійович, мені дуже приємно чути вас. Я хотіла би таке запитання дати вам. Мені 73 роки, і пенсія, я вихователь. По 30 дітей виховувала у групі моїй. Є фотографії, є докази. Я відпрацювала 28 років і заробила в нашої держави 1900 гривень. Як жити на ці гроші? Як купити олію, сахар? Саме основне, молочко, творожочок. Як купити, як жити? Як лікуватися на ці гроші? Що Зеленський думає собі, комік, не... Я не розумію, як можна знищувати українську націю, нас, вихователів, які виховали стільки дітей. І подяка така мені низький уклін. Марія Прокопівна, за те, що ви в мене були маленькі діти. Це ясельки були. Пані Марія, дякуємо вам дуже. Просто неймовірна історія. 28 років пропрацювала вихователем і 1900 гривень пенсії. Марія Прокопівна, велика вам подяка за вашу роботу. І саме от про таких людей, як ви, я і кажу, що завдання держави не лапшу вішати, ото сьогодні півдня чи день потратили, щоб поміняти шило на мило одних міністрів на інших. Що вони мали зробити, ці дармоїди, які отримують зарплати в конвертах такі, що ви за все життя стільки не заробили? Вони мали б сьогодні розглянути зміни до бюджету
і передбачити кошти на підтримку таких людей, як ви. Самих нужденних, старенькі, одинокі, з мінімальними пенсіями. Кожен соціальний працівник, от міністр соцполітики, що повинна сьогодні робити? Кожний день. Вранці, вечором отримувати звіти від соціальних служб. Скільки ви відвідали нужденних сімей? Скільки ви відвідали пенсіонерів? Скільки ви відвідали інвалідів, одиноких людей? Яка їм треба допомога? Які їм треба ліки? Що у них з комуналкою? У них тепла батарея чи холодна? Ви в холодильник до них заглядали? У них в холодильнику миша повісила, чи там щось є? Там хоч є свіжий кусок хліба? Чи немає? От міністр соцполітики кожен день повинна приймати звіти від обласних соціальних служб. Вони в кожному районі є. Кожна соціальна служба знає тих нужденних, яким треба допомога. Звіт передали на область, область на Київ. У Києві уряд прийняв рішення, виділили додатково кошти на соціальний захист, на субсидії, на програму «Доступні ліки», забезпечили, допомогли людям, підтримали бізнес, щоб не піднімати податки, як зараз робиться. І тоді йдуть податки до бюджету, йде допомога тим людям, які її потребують. Отак робить відповідальна влада, а не оті шарікові швондіри, які сьогодні при владі, і тільки набивають свої кишені, виводять гроші в офшори і не платять податки. Марія Прокопівна, ваша пенсія в офшорах. Вони з вашої пенсії вкрали, не заплатили податки. Вкрали ваші гроші, заховали в офшори, не заплатили податки, купили на ваші пенсії і мільйонів українських пенсіонерів нерухомість по всьому світу і продовжують вас грати. Олег Валерійович, сьогодні могли розглянути 56-00, це оцей податковий законопроект, який вже критикують багато людей із бізнесу, з малого і середнього, тому що торкнеться і аграрників, так би мовити, ця псевдореформа, і тих, хто працює в будівництві, ну, хоче придбати квартиру, будуть вони обкладатися податком додатковим. Хотіли розглянути сьогодні, однак не вистачило одного голосу для того, аби продовжити день в парламенті і, ну, і, власне, проголосувати цей законопроект. Однак, кажуть, уже подейкують голоси, швидше за все за нього є. Дивіться, відповідальний за цей законопроект Данило Гетьманцев, зокрема, да, от ми минулого тижня спілкувалися, і я поставив питання, і це дуже важливе питання в рамках закону. Кодекс забороняє під час бюджетного періоду приймати новий закон про податки. Ну, це заборонено законом, Конституцією і здравим смислом. Але вони все одно це роблять. Данило Гетьманцев переконує, що буде все по справедливості, а не по обкраданню. Да? І що там останнє не будуть витребовувати з людей. Але люди, ну, певно, просто не розуміють, що їх чекає. Після прийняття цього закону. Тобто те, про що говорить Ангеліна, будівництво, переоформлення квартир, да, останнє з-під матрацу. Земельні участки. Ми, до речі, да, запитали ще і у пана Гетьманцева, і у інших слуг народу, які тримають гроші в депозитах не в українських банках, а за кордоном. Відповіді, на жаль, нема. Гетьманцев – це податковий терорист. І ця влада – це податкові терористи. А Гетьманцев оцей, який відповідальний від Зеленського за податкову систему і реформи, так звані податкові, це новоявлений Троцький, який, ото, знаєте, з маузером ходив усіх забрати. Залізти в кишені, до себе заліз в кишеню, до Зеленського заліз у кишеню, до Коломойського, чого ви не залізете в кишеню і не вернете 5 мільярдів доларів, які ваш партнер Коломойський украв з Приватбанку. Чому не вернув Коломойський грошей? Тому що його партнер Зеленський сидить на президентській посаді. І тому ні копійки не вернув. До людей у кишені залазять, кожен копійку хоче заробити. Ніхто ж, слухайте, ні вам, ні мені, ні в студії, ні глядачам, нікому на голову нічого не падає. Для того, щоб щось заробити, треба пахати, треба важко працювати, треба крутитися, як білка в колесі. І що вони хочуть? Замість того, щоб підтримати, замість того, щоб допомогти і створити умови, щоб легше людям було працювати, щоб вони не їхали за кордон, щоб вони більше заробляли, щоб вони менше платили податки. Що роблять ці троцькі новоявлені комуністи, більшовики? Вони навпаки піднімають податки, щоб добити вас, щоб ограбити вас. Вони гроші самі виводять в офшори,
Вони не платять податки, вони розказують, що офшори – це хорошо, а попробуйте ви не заплатити податок, вас в тюрму посадять. Вони при владі сидять, а нас за те, що ми щось не заплатимо 3 копійки, нас посадять у тюрму. Тому цих більшовиків, троцьких, надо гнати в шию. Податкові терористи, терористи. Олег Валерійович наступає в буквальному сенсі вже. Олег Валерійович, ми вже будемо завершувати потроху нашу розмову. Однак хотілося ще запитання від нашого глядача почути, бо ми анонсували максимально інтерактивну годину. Всіх не встигнемо почути, але Олег Валерійович... Тому просимо коротке питання і відповідь теж. Ви дуже близько стоїте, тому я один у масці. Ми можемо відійти. Але ви вакциновані, якщо що. Дивіться, півтора. Ми вакциновані. Сійте, не порушуйте правила. Кажіть питання. Давайте запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть запитання. Раніше в нас при Кучмі був закон дітям війни. Платили 10%, а всього положено було 30%. А потім забрали ті 10%. І чи будуть вони платити дітям війни? Діти війни доплата. Та яким дітям війни? Заберуть те, що є. Про що ви говорите? Ви що, не бачите, що це при владі терористи, грабітелі? Прийшли, обдурили людей, понарозказували золотих казок, а що сьогодні роблять? А сьогодні роблять навпаки. Добивають країну, роблять її бідною, нещасною і залежною. Шию гнати більшовиків нових. Огляч, останнє питання для того, щоб все ж таки трошки згладити весь той терористичний наш ефір. Я про нагнітання ситуації зараз. Ну це реалість. Я не знаю, якщо чесно. Це не ми нагнітаємо. Це Зеленський розкази, що винні незалежні ЗМІ, які нагнітають ситуацію. На себе в дзеркало хай подивляться. Це вони винні у тому, що так країна живе. Чому важливо, щоб були незалежні ЗМІ? Тому що вони сидять і мріють про те, щоб закрити вам рота. Щоб ви не розказували про їхні офшори, про їхню корупцію, про їхні зловживання, про їхні олігархічні коаліції в Верховній Раді. Щоб дурити людей, і потім люди йдуть і голосують за 300 гривень. Подивіться на виборах. Оці так звані вибори на мажоритарних округах. Кого обрали? Слуг. За що ви їх обрали? Вони вас граблять? Обирають. Чому? Тому що прийшло 20%, вони хваляться, ми виграли вибори. Ви брешете, ви не виграли, ви програли вибори. Тому що 80% не прийшли. От рівень недовіри до нинішньої влади. 90% людей сказали, що живуть при політиці Зеленського, при уряді Зеленського, при реформах Зеленського, живуть гірше. І чому причина? Тому що корупціонери і некомпетентні ідіоти керують країною. Сьогодні по підтримці вас в нашому ефірі, я думаю, ви зрозуміли, що українська політика без вас – це складне явище. Тому я вас це питаю. Неможливе. Неможливе. Ну, тому я вас питаю, в березні 2022 року на Чернігівщині будуть довибори в Верховну Раду. Чи підете ви по цьому округу? Не піду. Можемо вас відправить від радикальної чому, партії. Олег Валерійович, ваш рідний. Я не бачу ніякого смислу йти на довибори, тому що, по-перше, мажоритарні вибори ми зараз побачили. Це повні фальсифікації. Угу. Це використання адмінресурсу, це зловживання, це фактично обман українських громадян. Тому цей парламент повинен йти на дострокові вибори. 90% українців не довіряють парламенту. Це найбільш корумпований парламент. Вони отримують взятки, мільйони доларів у конвертах, вони отримують хабарів. Слуги народу, 200 продажних слуг, служителі корупції, служителі Зеленського, служителі власної кишені. Повинні йти на перевибори. Дострокові парламентські вибори, нова коаліція, новий уряд і нова соціально-економічна програма дій. Це єдине, що зможе врятувати цю країну від колапсу і від хаосу. Олег Валерійович, хоча б якийсь шанс на порятунок країни є у нас, можливо, в майбутньому. Безумовно. Спасибі вам дуже, по карантинному вам вдячні. Ця країна сильна, ця країна достойна, це дуже талановиті, дуже працелюбні, дуже освічені люди. І ніякий Зеленський, ніхто не здатен знищити країну. Переживали ще й не такі. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. До дякуємо вам зустрічі. Дуже, Олег Валерійович. До наступних зустрічей в нашому ефірі. В рамках шоу обговоримо.